Вітаю! Кількість безробітних на Вінниччині зменшується. На початок цього року в обласній службі зайнятості на обліку перебувало понад 20 300 осіб, що майже на 4 тисячі менше, ніж 2017-го. А кількість вільних робочих місць збільшується. Втім, вектори працевлаштування зміщуються на користь технічних і робітничих професій. Спеціалістам з вищою освітою застосовувати свій фаховий рівень з гідною оплатою праці складніше. Наразі за рівнем працевлаштування наш регіон, серед інших в Україні, поступається лише Київський, Харківський, Запорізький та Дніпропетровський областям. Про ці та інші тенденції зайнятості населення, можливості набуття нових професій – дивіться далі. За розрахунками експертів Міжнародної організації праці, аби задовольнити потреби зайнятості населення на планеті, до 2025 року необхідно щорічно створювати до 50 мільйонів нових робочих місць. Але науково-технічний прогрес витісняє живу робочу силу та збільшує безробіття. Для прикладу, в Японії один робот вивільняє з виробництва 4 людини. В Україні тенденція дещо інша. Попитом користуються саме робочі професії. Людські руки поки що не замінні в багатьох галузях життєдіяльності. Якщо говорити про зареєстрований ринок праці, то тут ми спостерігаємо дисбаланс. Тому що попит є на робітничі професії, які ми не завжди можемо цей попит задовольнити, тому що маємо серед зареєстрованих шукачів роботи 50% людей з вищою освітою, які все ж таки прагнуть отримати підходящу роботу, і це передбачає законодавство. Попит маємо на робітничі професії, наприклад, на сьогодні. Це водій трамвая, водій тролейбуса, тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва, слюсар-ремонтник, електрозварювальник, продавець продовольчих товарів, бармен, робітник з комплексного обслуговування будинків, керуючий об'єднанням співвласників будинків, в'язальник жгутів. Враховуючи оці тенденції на ринку праці, 2018 рік для служби зайнятості стає роком профорієнтації. Ми маємо спрямувати свої зусилля і спрямовуємо, і працюємо в цьому напрямку вже, працювати з шкільною і учнівською молоддю з метою популяризації робітничих професій. Якщо на Вінниччині з початку 2017-го чисельність безробітних на одне вільне робоче місце складала понад 50 осіб, то в січні поточного року вдвічі менше. А кількість вакансій, заявлених підприємствами, установами та організаціями в регіональних центрах зайнятості – понад 800. У 2017 році почалися такі позитивні тенденції, була піднята мінімальна заробітна плата, що призвело до збільшення заробітної плати в цілому, і це стало стимулом до працевлаштування населення країни, ну і області також. Впровадження інвестиційних проєктів в економіці області, які теж передбачають і вже створені нові робочі місця, що також вплинуло на працевлаштування населення в області. Якщо 70 тисяч людей звернулися до центрів зайнятості області з працевлаштування, то 34 тисячі отримали роботу. Вітчизняні служби зайнятості сьогодні працюють над можливістю здобути безробітним іншу спеціальність, якщо наявна не затребувана на ринку праці. Також підвищити кваліфікацію за кошти Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України в ліцензованих закладах освіти. В 11 навчальних закладах служби зайнятості навчаються безробітні за більш ніж 90 професіями. Це навчальні заклади сучасного виду, з сучасним обладнанням, з матеріально-технічною базою високого рівня і кваліфікованими педагогічними кадрами. На сьогодні востребовані на ринку праці такі професії, як водій трамвая, водій тролейбуса, тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва, перукар, манікюрник, електрогазозварник, керівник співвласників будівель. Всі ці професії і багато інших можна отримати за рахунок коштів фонду на базі центрів профтехосвіти служби зайнятості або навчальних закладів нашого регіону. Якщо людина вже йде на навчання, це осознано, це змотивовано. З обласним центром зайнятості ми співпрацюємо більше 15 років. Співпраця плідна. Ми навчаємо за професіями перукар, перукар-модельєр,
перукар-візажист, манікюрник. Більше 1000 безробітних закінчило вже наш навчальний заклад. На сьогоднішній день отримати таку професію за власні кошти важко, а завдяки центру зайнятості це чудово. Вони мають і освіту, і мають на сьогоднішній день прибуток. Є ще один варіант – здобути нову спеціальність, перепідготовку та підвищити кваліфікацію з пріоритетних видів економічної діяльності. А саме – отримати безкоштовно ваучер, що дає право на навчання. Видається він одноразово міськими, районними центрами зайнятості. З січня 2018 року вартість ваучера дорівнює 17 620 гривням. Якщо вам більше 45 і у вас стаж не менше 15 років, але ваша професія не користується попитом на ринку праці, якщо ви звільнені з військової служби після участі в антитерористичній операції і бажаєте змінити свою професію або фах, якщо маєте статус переміщеної особи, і вам не можуть підібрати роботу, ви маєте можливість скористатись правом отримання ваучера на навчання. Ваучер видається одноразово. Вартість ваучера в межах навчання, в межах вартості навчання і не перевищує 10-кратного прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Ваучером користуються навіть і працюючи. Ті, хто працюють, вони теж мають право на отримання ваучера. Нині служби зайнятості активно співпрацюють із роботодавцями. Визначаються кадрові потреби кожного підприємства. Спільно ведеться підбір працівників, укомплектування робочих місць за необхідними критеріями. Здійснюємо підготовку кадрів тільки під замовлення роботодавців. Тобто без їхнього замовлення ми кадри не вчимо. Але у нас є такий вид послуг, як стажування, яке, в принципі, проводиться або за рахунок коштів роботодавця, або безкоштовно. І, в принципі, роботодавці, в першу чергу, дуже зацікавлені в цьому напрямку. Чому? Тому що за цей період, коли людина поки ще перебуває на обліку, в нього стажується, він може побачити, наскільки вона його влаштовує. А підбір вже на перепідготовку або на професійне навчання, тут вже виникає такий відбір трошки складніший, тому що ми, як правило, вчимо за кошти фонду, а у випадку відмови роботодавця він буде вимушений повернути ці гроші за навчання, якщо він не прийме цю людину на роботу, бо укладається договір, і одним із пунктів, який є, обов'язкове працевлаштування після закінчення навчання. Тобто тут підбір вже роботодавець має зробити більш такий серйозний, щоб вже і людина йому підходила, і людина бажала отримати цю професію. Щоб ми направили на навчання, має бути подана вакансія, тобто потреба, в якій в обов'язковому порядку, крім того, що це може бути за умови про навчання, визначається і заробітна плата. Ту, яку він пропонує людині. Ми пропонуємо людям навчання за цими професійними спеціальностями, з тою заробітною платою, яку він пропонує. Але коли роботодавець подає такі вакансії, то ми йому, в принципі, рекомендуємо, якщо він хоче мати сварщика, електрогазозварника третього розряду за 3200, то він його ніколи не отримає. То він має подумати про те, що маючи людину, яка отримала третій розряд, вона має отримувати заробітну плату більш-менш хоча б достойно. Бувають випадки, що ми можемо знайти людину, яка вже має певний розряд, тому що ми використовуємо рекордні підходи, то шукаємо ми не тільки серед тих безробітних, які у нас стоять на обліку, а й з тих, хто колись у нас був на обліку, хто колись ми вчили когось. От, буквально в минулому році на замовлення київської організації ми шукали гранувальники алмазів. Хоча фактично ми вже років 5, навіть більше, ми не вчимо тут на базі кристала. Але ми знайшли базу людей, яких ми вчили над цими професіями, з деякими зізвонювалися, знаходили їхні контакти, пропонували їм, і одну людину вони навіть взяли на роботу в Києві. Ну, вона погодилася працювати в Києві. На сьогодні Вінницький обласний центр зайнятості охоплює понад 17 тисяч роботодавців і надає їм інформацію про осіб, які відповідають профілю підприємства, забезпечує банком відеорезюме, проводить онлайн-співбесіди з претендентами на роботу. Сьогодні ми вже трошки відходимо від старих стереотипів, починаємо працювати більше з використанням інтернет-технологій, інших комунікаційних заходів, використовуємо
зв'язок як по скайпу, так і по електронній пошті. Тобто обмін йде дуже швидко і дуже динамічно. Тим більше, якщо ситуація на ринку у нас міняється, будемо казати, щоквартально. Якщо раніше у нас контингент, підбір роботодавців клієнтів, тобто укомплектувати робочі місця, було зробити дуже просто, тобто у нас був вибір, то сьогодні у нас вибору немає. Тобто народ вже трошки займається іншими питаннями, чим ходити на роботу за 3200. Ефективним напрямом комунікації між службами зайнятості, роботодавцями та безробітними є ярмарки вакансій, дні відкритих дверей у навчальних закладах, презентації роботодавців та семінари. Безпосереднє спілкування допомагає безробітним реалізувати свої можливості, а роботодавцям знайти необхідних спеціалістів. Моя особиста думка, якщо роботодавець хоче мати собі класного робітника, то треба починати з нуля. Він сам собі виховує того, кого він хоче. Бо якщо прийде на роботу такий, як я, вже з свідомістю, яка в мене є, мене дуже тяжко виправити. А зліпити з куска глини те, що він хоче, якщо це дійсно роботодавець, який планує розвиватися, який буде прагнути розширюватися і так далі, і тримати, створювати сам собі колектив, який його не підведе, то це краще без досвіду роботи. Тому що якісь базові основи в людини є, а все остальне були б руки і голова. Якщо раніше у нас було вакансій набагато менше, ніж людей, які шукали роботу офіційно через службу зайнятості, то в цьому році, особливо в період після того, як пішов сезон, у нас вакансій було більше, ніж людей на обліку. Тобто потреба у роботодавців збільшилася, особливо в робітничих професіях, тому що дійсно, ви кажете, Польща. Відкрили ворота і народ трошки поїхав туди, бо там за ту саму роботу вони отримують набагато більше. Служби зайнятості надають консультації щодо дотримання норм законодавства про працю і зайнятість, державного соціального страхування на випадок безробіття, працевлаштування громадян, які потребують соціального захисту. Зокрема, минулого року отримали допомогу по безробіттю понад 1200 переселенців, працевлаштовано більше 700 осіб. Із 5500 демобілізованих військовослужбовців, які брали участь в АТО, працевлаштовано майже 1600 осіб. Більше 150 отримали одноразову допомогу для відкриття власної справи. Ми проводимо заходи щодо запобігання масовому вивільненню працівників. Як правило, чому саме ми? Тому що у нас, будемо так сказати, відпрацьована схема надання первинних послуг при запланованому масовому вивільненні. Тобто ми одразу пропонуємо людям, які через 2 місяці будуть вивільнені, ми пропонуємо ті посади, які у нас є на сьогодні на службі зайнятості, і вони мають можливість вибрати, ще не будучи вивільненими, підібрати собі роботу на в разі скорочення. Сьогодні проблеми, як на мене, тільки є з певними категоріями проблеми в заповненні вакансій. Це інваліди. Особливо там ті роботодавці, які заявляють вакансії для інвалідів, але фактично вони не планують туди нікого брати, для того, щоб уникнути штрафних санкцій за невиконання нормативу. Це можуть бути категорії жінок з дітьми, де маленькими дітьми, де плаваючий графік. В першу чергу це залежить від роботодавця, наскільки він готовий брати цю категорію людей. У Вінницькому обласному центрі зайнятості на початок цього року зареєстровано понад 2300 безробітних. У випадку втрати роботи чи пошуку вакансій після навчання можна зареєструватися в центрах зайнятості незалежно від місця проживання та надати такі документи. Насамперед, це паспорт або тимчасове посвідчення громадянина України, облікова картка платника податків, свідоцтво, диплом про освіту, а також тут 2 книжки або якийсь інший документ, який просто підтверджує період зайнятості людини. Крім цих документів, наприклад, люди з інвалідністю повинні обов'язково подати нам копію довідки до акту огляду МСЕК і пред'явити, якщо в них є, індивідуальну програму реабілітації. Якщо це внутрішньо переміщена особа, то вона подає нам довідку про облік внутрішньо переміщеної особи. Якщо це у нас випускник професійно-технічного навчального закладу, він звернувся протягом
року з дати закінчення навчального закладу, то він повинен нам надати довідку по можливості самостійного працевлаштування. Статус безробітного надається лише до пенсії. І якщо запропонована в центрі зайнятості робота не відповідає освіті, рівню зарплати, професійному досвіду, транспортному сполученню. І якщо людина не має інших доходів. Статус надається з першого дня, але за умови відсутності підходящої роботи. Якщо ж підходяща робота є, то людині обов'язково пропонується відвідати роботодавця і формується направлення на працевлаштування. Якщо людина одразу відмовилась від підходящої роботи, але якщо вона протягом 7 днів без поважних причин не відвідала роботодавця, то статус безробітного такій людині надано не буде. Якщо роботу запропоновано із узгодженням роботодавця, необхідно протягом 7 днів з дня отримання направлення подати до центру зайнятості письмову відповідь про працевлаштування. Якщо роботодавець відмовиться, тоді особа набуває статусу безробітного. Якщо ж людина відмовляється від запропонованої роботи, тоді її позбавляють даного статусу. Законодавством не визначено, протягом якого терміну безробітний може користуватися послугами Державної служби зайнятості. Допомога по безробіттю призначається з 8-го дня після реєстрації. Але якщо особа звільняється з попереднього місця роботи за власним бажанням, виплата розпочнеться з 91-го календарного дня. Якщо людина відноситься до категорії застрахованих осіб, тобто якщо вона працювала і за нею було сплачено єдиний соціальний внесок, то загальна тривалість допомоги по безробіттю у межах 2 років, вона не може перевищувати для неї 360 календарних днів. Якщо ж це особа передпенсійного віку, то 720 календарних днів. Але в нас ще є така категорія наших безробітних, як молодь, яка не працювала і яка шукає перше робоче місце. Для них виплата допомоги по безробіттю становить 180 календарних днів. Аби отримати допомогу по безробіттю, необхідно мати не менше 6 місяців страхового стажу на попередній роботі. А сам розмір допомоги визначається у відсотках до середньої заробітної плати. Якщо у людини загальний стаж до 2 років, то тоді виплата допомоги по безробіттю буде призначатися у розмірі 50% від її заробітку. Якщо від 2 до 6 – 55%, від 6 до 10 – 60% і понад 10 років – 70%. Якщо говорити ще про розмір допомоги, що на нього впливає, то це, звичайно, тривалість безробіття. Тобто, якщо людина знаходиться в статусі зареєстрованого безробітного певний час, то перші 90 календарних днів розмір допомоги від раніше розрахованої, про те, що я вже розказувала, буде становити 100%, наступних 90 днів – 80%, і вже залишок буде у розмірі 70%. Якщо людина має право на виплату допомоги по безробіттю як застрахована особа з урахуванням страхового стажу, то на сьогоднішній день розмір її допомоги не може бути меншим, ніж 1440 гривень і не може перевищувати 7048 гривень. Для всіх інших осіб допомога по безробіттю буде виплачуватись у розмірі 544 гривні. Допомога по безробіттю може надаватися одноразово для організації підприємницької діяльності особам, яким виповнилося 18 років, які не можуть працевлаштуватися за сприяння центру зайнятості протягом місяця через відсутність підходящої роботи. Надається вона в розмірі річної суми допомоги по безробіттю. Серед необхідних документів треба надати бізнес-план. Максимальний розмір у 2018 році складає майже 77 тисяч гривень, мінімальний – близько 6 тисяч. Надається одноразова виплата для цільового використання, практичної діяльності та сплати єдиного соціального внеску. Якщо у підприємця виникають питання, в центрах зайнятості надають безоплатні консультації. Здійснюється супровід початківців щодо ліцензування, патентування, сертифікації діяльності, підбору персоналу, оформлення різних документів. Партнерами є інші державні служби. Це і податкова інспекція, це і управління праці. Звичайно, нам дуже допомагає працювати і обласна державна адміністрація, і обласна рада. З січня 2018 року в Україні стартував проект із застосування підходу кейс-менеджменту в роботі служби зайнятості з вразливими на ринку праці групами населення. Зокрема, днями у Вінницькому правобережному центрі зайнятості відбулося засідання за участю представників влади, соціальних служб та громадських організацій.
Для того, щоб створити оту карту соціальних послуг по місту, визначити відповідальних осіб, куди наш фахівець зможе звернутися при виявленні тієї чи іншої проблеми, яка стоїть на заваді працевлаштування. Для того, щоб ми могли працевлаштувати людину, людині треба вирішити якісь питання. Проблема, можливо, з садочком. Когось по догляду за людиною похилого віку немає можливості. Можливо, треба якийсь графік роботи змінити. Можливо, треба посприяти у вирішенні якогось медичного питання. Тобто є маса правові питання юридичні, психологічна підтримка. Більше 16% від загального ринку зареєстрованого безробіття по місту Вінниці складають особи передпенсійного віку. І, звісно, що роботодавці теж звертають на це увагу. Звичайно, в формі 3П не зазначають ще про це. Так от, але при спілкуванні з людьми все-таки вказують людям на вік. Перед Державною службою зайнятості стоїть таке завдання щодо застосування принципово нових підходів у роботі. Зміни взагалі філософії у наданні послуг. Знову ж таки, використати той ресурс, трудовий ресурс, який є, задля того, аби допомогти роботодавцям в укомплектуванні тих вакансій, які сьогодні вони пропонують. На початок лютого цього року у Правобережному районному центрі зайнятості в статусі безробітних перебувають понад 370 осіб, що потребують додаткових гарантій соціального захисту. 51 людина з інвалідністю. Взаємодія зі всіма соціальними партнерами допоможе цим категоріям населення адаптуватися на ринку праці. Кейс-менеджмент для нас, для фахівців, які працюють в центрі зайнятості, це насамперед більш глибокий, більш індивідуалізований підход до кожної людини з числа соціально вразливих. Визначення його потреб цієї людини, визначення його проблем, його сподівань, визначення певного плану заходів для того, щоб реалізувати і прийти до нашої кінцевої мети для працевлаштування. Були визначені декілька фахівців, які пройшли попереднє навчання у Києві за участю фахівців проекту і фахівців Державної служби зайнятості центрального апарату. Залучено було 18 безробітних з числа соціально вразливих, і за результатами 9 вдалося працевлаштувати, тобто 50%. Результати досить непогані. На сьогодні служба зайнятості перебуває в стадії реорганізації, яка передбачає наближення послуг до споживачів. Районні центри втрачають статус юридичних осіб і стають філіями обласної служби зайнятості. Вже запроваджено 2 пілотних проекти в Літині й Тиврові. В першому кварталі 2018 року реорганізацію має бути завершено. Такий крок зміни організаційної структури служби зайнятості має підвищити сервісність взагалі служби. Тобто кожна людина, яка шукає роботу, вона може звернутися до служби зайнятості безкоштовно, її працевлаштують, проконсультують, проведуть відповідне анкетування для виявлення її здібностей і нахилів до тієї чи іншої роботи. Ми маємо хороше програмне забезпечення, сучасне. І на сьогодні ми на постійному зв'язку, ми бачимо в будь-якій точці України, будь-якого центру зайнятості, можна побачити базу вакансій, можна побачити шукачів роботи. Тобто це єдина база, і це дуже полегшує, звичайно, роботу і забезпечує якість цієї роботи. Хочу звернутися до всіх мешканців області, які шукають роботу, звертайтеся до служби зайнятості, вам нададуть якісні послуги з працевлаштування. І все безкоштовно. Хочу звернутися до роботодавців, звертайтеся до служби зайнятості для підбору персоналу для своїх підприємств. Ви отримаєте, знову ж таки, якісні послуги. Зменшення безробіття в Україні залежить від багатьох чинників. Зокрема, і від кваліфікованої роботи працівників служби зайнятості, вмінню спілкування з людьми, розуміння потреб та можливостей безробітних. Протягом
протягом минулого року до Вінницького обласного центру зайнятості надійшло понад 39 тисяч пропозицій від роботодавців щодо вільних робочих місць. Працевлаштовано понад 34 тисячі 500 осіб. Майже 7 тисяч безробітних взяли участь в тимчасових роботах. Профпідготовку, перепідготовку та підвищення кваліфікації пройшли майже 7400 осіб. Більше сотні отримали одноразову допомогу для організації підприємницької діяльності, і 8 осіб скористалися ваучером. Аби відповідати сучасним тенденціям на ринку праці, центри зайнятості застосовують інтернет-технології, вивчають вітчизняні та світові методи задоволення потреб безробітних і роботодавців, налагоджують партнерські відносини з підприємствами, установами, організаціями. Громадяни не в повній мірі користуються послугами служби зайнятості, кажуть її спеціалісти. Хоча існує багато можливостей, є велика база даних роботодавців і різні види соціальної підтримки. Ми ж сьогодні завершуємо наш випуск. Зустрінемось за тиждень. На все добре!